Я вже один раз цитував меморандум з Міжнародним валютним фондом в парламенті, коли мова йшла про ціну на газ, де Юлія Тимошенко підписала меморандум, в якому записала, що вона буде піднімати ціну на газ до паритету, імпортного паритету ціни. Хотів би сьогодні зачитати ще один пункт меморандуму, який підписала Юлія Тимошенко. Якщо дозволите, він такий великий, його потрібно буде, я думаю, що дуже часто читати, для того, щоб українські громадяни відрізняли, де є зерно, а де є шелуха від цього зерна. Тому деякі вислови наших політичних діячів в лапках носить абсолютно брехливий характер. Читаю вам пункт. Вважаємо також за важливе наголосити, що нагальна потреба у запровадженні структурних реформ в Україні не випала з нашого поля зору. Це заявляє Юлія Тимошенко. На наш погляд, можна виділити кілька заходів, що матимуть вирішальне значення у найближчій перспективі, у тому числі створення працюючого ринку сільськогосподарських земель. Юлія Тимошенко в 2008 році взяла на себе зобов'язання продавати українську землю. От підпис. І от меморандум. Тому я би просив би кожен раз при нагоді українським громадянам, суспільству задавати це питання. Політику, який думає, що у людей дуже коротка пам'ять. Тепер я хотів би сказати декілька слів щодо позиції по ринку земель нашого уряду. Ми вважаємо, що без широкого обговорення моделі ринку земель в Україні жодних рішень про запровадження продажу землі бути не може. Хочу підкреслити, що меморандум, точніше мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарських в Україні діє. Незалежно від того, буде його продовжувати парламент чи ні, він є діючим до тих пір, поки український парламент не прийме рішення про обіг земель. І тут варіантів є маса. Таких ринків земель чи таких моделей ринків земель по світу є понад 50. І якщо Україні потрібна модель, то така, яка захистить реальних землевласників, яка не дасть 3-5-7 родинам скупити всю землю в Україні. І ми категорично проти того, щоб так відбувалося. І саме головне, треба провести широкі консультації з власниками земель. І тільки тоді можливо сказати, що ми можемо виходити на модель, яка широко обговорена, яка зробить українців багатшими, а не біднішими. І тільки тоді, можливо, брати на себе якусь історичну відповідальність. Тому хочу підкреслити, що ми, українські громадяни, як уряд України, в образу не дамо. Ми нікому не дозволимо спекулювати українською землею. Ми нікому не дозволимо створювати модель, яка може нанести шкоду українським громадянам і власникам українських земель. Ми будемо чесними, ми будемо відвертими. Ми будемо виконувати волю українського народу. І це буде максимально професійно. Тому, шановні колеги, я от вчергове навів два приклади, які свідчать про те, що можна змінити імідж, можна намагатись змінити риторику, але нутро воно залишається старим і фальшивим. Про що є свідчення документа. Мені не дуже приємно про це говорити. Було би краще говорити щось приємне. І я тут, можливо, сказав би. Знаєте, що буквально вчора і позавчора, і на минулому тижні я зустрічався з фракцією «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Самопоміч», група «Воля народу», група «Відродження народних депутатів». Вчора була зустріч з фракцією радикальної партії Олега Ляшка. Ми зустрілись. Ми поговорили про економіку, про економічне зростання, про зростання заробітних плат, про
багато речей, які дозволять Україні змінюватись. Це була дуже предметна, конструктивна розмова. Ми обговорили проєкт бюджету, ми проговорили пріоритети. Ми відповідаємо на запитання професійні без, так би мовити, популізму. І ми працюємо над тим, щоб змінювати Україну. І я переконую в тому, що ми змінимо Україну. Я не бачу сьогодні жодних проблем з тим, щоб Україна відбулася як європейська, сильна, економічно сильна, оборонно сильна, 45-мільйонна європейська держава.